часе Першай войны святовой в России утвожен первый польский корпус под доводством генерала Юзефа Довбур-Мусницкого. По революции в 1917 году в России часть офицеров россиян прошла на службу до первого польского корпуса, хотя не были поляками. Позднее вели из них вольчило в шарегах самообороны Виленский, Лицкий, Волковыский, вступили до войска польского и служили неподлеглой Польсе. Jednak na początku 1918 roku ci oficerowie przeżywali rozterkę. Próbowali sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jeszcze walczymy o Rosję, czy już walczymy o Polskę. Cóż, panowie pułkowniki, popalimy w katoliki? Чи-то чоловік все сподівався на старость, бенді співав батарея та цирота і удавав польського патріота? Все здажається і бива, бідна Росія нещаслива. Вип'ям, пані Кавка, то найліпша дій забавка. І для серця, і жалудка, нехай живе польська вудка! Нехай живе! Ви питаєте мене по чому? Я так мислю по-польському. То хоч встид, а повім ще же. Отець в польським був мятежу. Слушне го споткала кара. За то зреньки государа засланий зостав до Тобольська. Би запомнив це то польське. Леч не помог і кримінал. Бо он Польшу все вспомінав. Венц я вєм, же була она. Кедись. За Наполеона. И вспоминать тут не варто. Лепей выпьем рюмка чварта. На здоровье! На здоровье! Ну, а зараз ніхто пове, чи рок тему, о той позже з нас втомився до вбоже. І же вложена макулка, так як глупя мочоювка. Чи хто видел, дає слово, кеди орла, з'єдно глово. Амаранты и лампасы! Что за часы? Что за часы? Ну и к черту! Не суминай! Лучше хватим поединой! Поец Кавка! Способ яки записал еще в пуляки! Так же было в нашей службе! С Щербачевым был я в дружбе! Мел я шины, юрдеры и денщиков! Цось за чтарь. Гдиби вишед з воїни цали, то бим попад в генерали. Чоловік служив, цара славил, з дівчинками ся забавил. Ну-ну. І нахальство уважало мне начальство. Тільки не вим з рації який, не взлюбили мене земляки. Правда, з ними ружня було. Бива, так. Тим им в ухо дал, тим врило. Часом здажился выпадок, жем турену всыпал в зад. Тя-тя-тя-тя-тя. Венц да пришла та рухавка. Ток шикнели. Пошел, Кавка, убирайся по-здорову, а нет, а утрем бим главу. Но нет захоты венца азмусу до першего мшеду корпусу. Тут и хоть и смели земне, а не было мило и пшиемне. Лад, пожондик, дисциплина, старый режим ці спомина. Щось віддає він тобі шалки, по уставу, не з-под палки. Так. Нема ж віцу в політики, тільки саме братя католіки. Тільки шкода ж та віра не узнає государа. Бо коли в руці він з вигнання, то нас всіх порозганя. Ой, та Росія матка свята наших жехів та спамента. Ой, попадні нам у жехи за те всіх наші гжехи. Ціпун тобі на язика за те слово полковнику. Гди наш цар поврутись радше, то напевно нам вибачить. Поклонімся йому внушки, знов нас візьме в своє служки. Вірно, правда, вінц панові, виб'єм тераз цара з дрова! Тара! Тара! Стоянс! За ним попад цар в недоля. Видел я его в царском селе, так и малый, хоть удалый.
іде з своїми генералами. Сам Распутін перед ним кроче, стажець мондре і пророче. З ним убрана як сестриця, вирубова і цариця. Олександра Федоровна, хто-то вдяку їй дорівна. Наше сонечко, надія, проводила Олексія свого синка, наслідника. Гимн заграла і музика, а ще серце радувало. Ну а зараз все, пропало. Це до русські нам музики. Ми тут зараз католіки, ту нас кармю, ту нам плацо. Так, як найбільше. Правда, невідомо чого за це. А коли біжеш жалування, то заробить шабанання. Вудку тешце себе душе, а я їсть до служби мушу. І да учить своїх жовнежі, як пулякам бить належи. Оповім їм о мятежі, о Костюшке генерале. Хоть само не мне вим в цале, бо где беже жалування, то заробить шабанання. Ну, господа офіцери, всього вам доброго. Это випи. Не, до служби. То видялось такого? Он пострадал на розумі, ну і плеті, ніби в думі. Ну що ж, вип'єм, пан Кобордо, чого сидиш смутно мордо? Нех полковник ще не смуті, є ще наша Росія в руці і пожондик в руці старий. Вдіяв русські шаровари. Нехай собі польські франти ношундісі амаранти. Обтінаєм орлом голови, зношен свято народове. Гди їм Росія, зайжи в очі, пан на пана не заскочи. Єден ще перед другим схова, і од'ядом до Кракова. Ну і сідзе у них в Кракові, а ми вип'єм. На здоров'я! Представіліśmy фрагмент утвору майора Яна Марцінчика, jednego z żołnierzy generała Довбора. Autor w swoim utworze opowiedział o prawdziwych postaciach, Rosjanach na służbie u Dowbora, którzy wybrali wierną służbę niepodległej Polsce. Początkowo z trudem odnaleźli się oni w nowej rzeczywistości, jednak z czasem stali się wiernymi synami swojej nowej ojczyzny. Patriotyzm, który początkowo był z wyliczenia, zamienił się w prawdziwą wierność Polsce, wypróbowaną przez służbę w pierwszym korpusie, samoobronie oraz wojsku polskim.